Ось так, друзі, останній відпрацьований день на ось цьому об'єкті. Я раніше вам говорив, що покажу без рештування ось цю башню. Пам'ятаєте, як я цієї стрілочки торкався? І зараз вам покажу, який тут годинник. Коли заберуть ось цю робочу платформу, то буде цікаво подивитись на ось цей годинник здалеку, як він виглядає. Сьогодні його тільки замонтували спеціалісти. Ви станете свідками, що я торкався ось цієї стрілки. Тинь! На годиннику. Ось так, закінчуємо цей об'єкт. І переходимо на інший. Ось так виглядає. Я робив ось цю будівлю. І ось ту башню. І такий маленький будиночок за ними. Оцю частину хтось робив інше. Ну як, знайомі, але там я майже не працював. Тому ось так. Мені подобається, як це виглядає. Хотів би попасти ще сюди літом, подивитись, коли вже закінчиться повністю, можливо, будівництво, як тут взагалі все буде виглядати і працювати. Ось так. Привіт, гайси! Закінчую, дивіться, я сьогодні ось тут роботу на цьому об'єкті. Попрощався ось тут, дивіться, First I-8, чи як правильно читається, не знаю. Попрощався я з жінкою такою, бехаповець по-польськи, а тут це як safety officer, може. Коротше, попрощався, сказав, що з нею було дуже приємно працювати. Вибачте за мій зовнішній вигляд, то таке не стрижене, не брите, не можу сказати, що не купане. Бо я мився, але не стрижений і не брите. Отаке їду я з роботи. Автомобільчик мене радує. Дивіться, чек то пропадає, то появляється. Але в загальному авто їде добре. Мені все підходить. За нього я вже розрахувався, як спокійна людина. Їду з роботи на автомобілі. Хочу зараз заїхати в страхову фірму. Повідомити їм, що я отримав посвідчення водія Британської Колумбії і хочу знизити ціну на свою страховку місячну. Плачу я за неї $262 в місяць. І мені говорили, що ця сума буде меншою, коли я отримую права. Сам пластик я не змінив ще, не отримав. Але отримав тимчасові водійські права. Я надіюсь, або можливо на цих тимчасових буде такий ж самий номер, як на моїх постійних правах. Тому, можливо, мені вдасться зменшити ціну. Чого я, в мене горить срака, і я, наприклад, хочу це зробити зараз, а не потім, десь пізніше. Тому що через тиждень в мене зніме $250. І якщо є така можливість просто заплатити вже менше, наприклад, 150 через тиждень на новий місяць, щоб не платити на новий місяць за українські права, якими я не буду користуватися, яких в мене вже немає, бо я буду мати канадські, тому хотілося б просто $100 зекономити. Для того поїду в страхову. На рахунок роботи все якось дуже неоднозначно. Коротше, я суєчусь, метушусь. Бо мій роботодавець не сильно спішить мене оформляти на пейрол. Це мені потрібно обов'язково, бо я не зможу далі. Я просто не зможу далі податись, наприклад, на піар. В мене немає великих якихось глобальних планів застрягнути тут на все життя в Канаді, але мати таку можливість отримати якийсь документ і втратити цю можливість, то це для мене дуже якось нерозумно. Тому, окрім того, що я хочу тут десь працювати, потрібно працювати з якоюсь перспективою обов'язково. Тому зараз взнаю за різні роботи. Мій роботодавець не спішить, я йому вже сьогодні знов мозги полоскав. Він каже, ні, брат, ти повинен там закривати стіну, що це означає в його розумінні, це то, що я повинен бути майстром, який там, коротше, сам за 2 секунди робить півбудинку сайдингу. Ну, коротше, не серйозно. Можна ж мати, ну, нормального відповідального працівника, який замотивований і хоче працювати, і платити йому не супер високу зарплату, але все-таки оформити його офіційно, а він, коротше, щось мнеться, я не знаю. Сьогодні
зізвонився ще з одним чоловіком. Він поляк, не знаю, його звати Честер. Можливо, він тут вже дуже довго років живе, я не знаю. Або якось він своє польське ім'я змінив на американський якийсь стиль чи як. Коротше, але він Честер. Я з ним по-польськи так приємно порозмовляв. Польська – це реально моя друга якась мова. Російською я російську розумів, очевидно, чи розмовляв набагато раніше, ніж польською, з самого глибокого дитинства. Мультфільми, пісні. Мені дуже російські пісні подобались і подобаються. Там «Між Дунами тает льот». Ну, гарно вони звучать, коротше, все нормально. Але чомусь польська мені мова якась як друга рідна. Я чогось, коли нею розмовляю, то мені вона дуже приємна, ця мова. Можливо, це тому, що російську я дізнався на підсвідомому рівні. Просто коли я просто ще не знав, хто такий я вже її чув російську. А польську я в такому зрілому віці її почув, вивчив, можу нею розмовляти, і мені якось нею дуже приємно з тим чоловіком Честером спілкуватись. Того я розпитувався за цей пейрол. Він сказав, я розумію, що це таке, я розумію, для чого воно тобі потрібно. В мене 3 мексиканця працювало на пейролі, тому я в курсі, про що ти. Якщо ти будеш на мене працювати, то це тільки по пейролу. Тому, коротше, домовились через декілька днів з ним зідзвонитись. Окрім цього, я вам раніше розповідав про пошук роботи, що я знайшов чоловіка, сайдинг, там робота від виробутку. Але там все якось теж не дуже однозначно на рахунок. Дивіться, які гарні будиночки, такі комфортні. На рахунок цих податків, якщо я буду працювати на сайдингу, працювати на його фірму, але сам якось там за себе, коротше, на пейролі. Коротше, для мене це якось трішки мутно, і мені здається, що це якось не зовсім, не знаю, прозоро чи що. Ну і коротше, я не знаю, ну це як варіант, я поки його не відкидаю, але на всякий інший випадок я шукаю якісь інші варіанти. Коротше, голова в мене вже йде обертом від цього, що потрібно. Так, я оце знімаю тут. Бляха на дорозі, а водії тако дивляться, якщо камеру помічають, то напевно просто в шоці. Коротше, не забираю слова, що я, можливо, там буду працювати, але шукаю якісь інші надійніші варіанти. Голова йде обертом від того, що потрібно багато всього дізнаватись. Вчора розрахував податки. Хороша людина мені скинула контакти ще одної хорошої людини, яка просто волонтерством займається і розрахувала мені податки і моїм друзям. Дуже вам дякую, пані Тамара, дуже ви приємна людина. Коротше, постійно чимось займаюсь, чимось голова забита, але як мінімум податки розраховані, на права здав, житло поки є, потрібну роботу якусь таку стабільну, щоб я знав, що я працюю, я на пейролі, в мене йде канадський стаж. І можна просто сконцентруватися на чомусь іншому, там, наприклад, бо зараз потрібно все завжди дізнаватися, і в мене від цього трошки голова обертом. А вже коли, наприклад, буде в мене робота, де я зможу спокійно працювати, я зможу відволіктись, можливо, на англійську, можливо, якось змонтувати відео, буде трішки більше енергії та сили, і, можливо, відео вийде якесь частіше в мене, ніж зараз. От дивіться, як якийсь просто... Якийсь ніби як шкаф електричний, розмальований так гарно. Під фон якоїсь травички, якесь море, так прикольно. Ховається аж ніби. На фоні цієї трави так ніби ховається, що я не зразу його помітив. Коротше, друзі, тому якось так виглядає ситуація. Коротше, голова обертом від цих пейролів. Ще спілкувався сьогодні з одним хлопцем, індусом. Його звуть Модіб. Я на нього скорочено говорю Мо, ну він мені так дозволив. То він сам 7 років тому емігрував в Канаду. Він мені сьогодні сказав I calculate your points. Типу, я порахую твої бали, скільки потрібно балів на якусь там програму. Він сказав, що я дуже багато. Я його добре більш-менш так розумію, але сказати, бляха, нічого не можу. І коли перекладаю якісь свої звичайні такі слова, не сильно продумані речення і абзаци,
то якось дуже погано перекладач перекладає, і я не впевнений, що він мене постійно, що він мене розуміє взагалі, що я хочу від нього. Але він сказав, якщо ти до мене задзвониш, я порахую тобі твої бали. І повір, є дуже багато якихось імміграційних програм, я їх знаю багато, я тобі можу допомогти. Це чоловік, який працює на цій фірмі, де я робив. Не на фірмі, а на цьому будівництві, де я робив, тільки на іншій фірмі. Він працює ніби як бригадиром серед хелперів, лейборів, але сказав, що в цих імміграційних програмах є категорії, наприклад, там лікарі, вчителі, мені здається, отримують дуже великі бали, і їм іммігрувати, пройти по імміграційній цій програмі набагато легше. А ти повинен проходити по якійсь, типу, роботі, як це, коротше, якісь вищі класифікації роботи. Тобто, хелпер, лейбор не підходить для... Він так мені сказав, я не впевнений, я просто вам говорю, про що ми розмовляли. Він мені сказав, що хелпер, лейбор не підходить до якоїсь такої програми, а потрібно мати якусь класифікацію, там, спеціалізацію, типу, там, зварювальник і все інше. Тому... Можливо, ще з ним поспілкуюсь. Можливо, якось дізнаюсь, де можна диплом зварювальника замінити, бо з ним я не впевнений, що можна кудись влаштуватися на роботу. Можна, мені здається, але знову ж таки, на тих людей, які будуть платити якийсь такий самий чек, просто тебе використовувати через те, що в тебе немає освіти і знання мови, будуть платити тобі копійки, з яких ти повинен заплатити податки. Окрім цього, подав ще вчора на Indeed багато різних, на багато різних вакансій, мені просто Indeed пропонує, висвічується повідомлення, приходить повідомлення, де написано: Андрій, ми побачили твоє резюме, побачили твій двомісячний стаж на сайдингу і можемо запропонувати тобі подати своє CV на таку вакансію, ти згіден чи ні? І я бачив, де там потрібно якісь нюанси, там двохрічний досвід, я відкидав такі оголошення, що вони мені пропонували, а де потрібно просто подати, бо досвід не обов'язковий, то я теж подав десь там 3, можливо 4 своїх заявки. Коротше, не знаю, кручусь отак, щось якось переживаю, кручусь, і мені зараз якось некомфортно, бо постійно в мене якісь є питання, які потрібно вирішувати, то податки, то права, то бляха житло, то якась робота, коротше. Хочу вже трошки спокійно поїхати на рибалку і думати, що мені завтра потрібно піти тільки на роботу, а не вирішувати купу якихось інших питань. Але поки що мені це не світить, бо знову потрібно буде шукати якесь житло для того, щоб моя сім'я могла сюди приїхати. І знов цей перевіл, якийсь, можливо, дитячий садок і, коротше, багато інших нюансів. Тому мені поки що спокійно тут пожити не світить. Я думаю, що, можливо, це найближчий рік такий в мене буде, або скільки, а можливо, все життя, бо я помічаю, що є просто люди, які... Ну, в людей проблеми є, наприклад, такі. Йдуть на роботу, приходять з роботи, в кращому випадку підривають вони свою дупу тоді, коли вони йдуть в магазин. Після цього, як вони приходять додому, вони повечеряли, лягли і клацують в інстаграмі або дивляться відео. І я просто, я дивуюсь, я в якійсь мірі заздрю, чого в мене не так, чого в мене так все якось непросто. Мені потрібно заїхати туди, там щось подивитись, купити, там щось кудись заїхати, там щось забрати, там з кимось поспілкуватись, я щось не знаю. У мене такого спокійного життя якось не буває взагалі. У мене постійно якась метушня. І мене вже це, ну, задобує. У мене вже якась, можна сказати, трішки така якась моральне вигорання, якась така трошки депресія, бо я просто втомився постійно щось дізнаватись, вирішувати. Що це за номер? Ось так, друзі, в дорозі. Дзвонить до мене якийсь невідомий номер. Просто по-англійськи насипає. По-перше, я в дорозі, тут погано чути. По-друге, я не знаю англійської, щоб щось розуміти. Можливо, якби був вдома і не на стресі, то, можливо, би ще якихось два слова зрозумів. А так просто елементарно. Я їду, погано чути. Для мене стрес, бо це якийсь невідомий номер. А я подав заявки
на інших якихось там багато вакансій. Можливо, це роботодавці якісь дзвонять. І воно мені говорить, я зрозумів, що це робот. Мені потрібно було вибрати англійську там чи китайську мову, коротше. Я поки думав там, що зробити, коротше, то просто дзвінок обірвався і все, типа. Коротше, тупняк, незнання мови — це дуже-дуже велика проблема. Є багато блогерів там, чи ну, людей, як мінімум, які викладають якісь відео там про імміграцію і говорять, не знаючи англійської, вам нема що тут робити, це просто жесть там, це нереально. І я можу підтвердити їхні слова, що це дуже важко. Шолдерчак. Ви помітили, який я тільки що був правильний водій? Я просто конкретно шолдерчакав. Ось так. Коротше, це дуже важко, це дуже непросто вирішувати ці питання без знання мови. Але ось цей адреналін, коли до мене позвонили, але я не знаю, що з нього робити, що мені з цим робити. Мене трошки розчаровує, що я не вирішив якесь своє питання, але мене чимось це зацікавлює, оцей маленький стрес вивчення цієї мови. Я постійно їду додому, так як зараз, і вмикаю радіо просто, щоб слухати англійську, і все рівно якесь слово, воно закарбовується десь в пам'яті, і потім я буду розуміти, що воно означає. Але на даний момент просто до мене позвонили, я поки щось там подумав, що клацнути, дзвінок просто обірвався, і все. І якби я навіть клацнув, я боявся це робити, бо я далі би, якби мені прийшлося з кимось розмовляти, я гек, мек, бек, по-перше, в дорозі, а по-друге, навіть вдома це важко. Тому з англійською... Ось тому я нікого не відговорюю їхати без знання мови, але ви повинні бути добре замотивованим і готові отримувати якийсь отакий відносно стрес. Так, я не знаю, чи правильно їхати, може це капець. Я не знаю, чи правильно я поїхав, чи ні. В цьому місці мені навігатор дуже не подобається. От, блін. Поїхав не туди, куди треба, але, в принципі, кілометраж по маршруту не змінився. На 2 хвилини просто далі довше треба їхати. Тому нічого страшного. В цьому місці, на цій розв'язці транспортній, якось не дуже зрозуміло, навігатор показує, на яку смугу треба виїхати. Ну, це таке. Коротше, тому нікого не відговорюю. Якщо є бажання, звичайно, треба їхати. Потрібно тільки бути готовим до такого відносно стресу, коли ти не можеш вирішити, але тобі це треба зробити, і це треба зробити якимись жестами. А коли ти бачиш людину не вживу, а по телефону, і ти не можеш використовувати перекладач і якісь жести, то це дуже важко. Але мене ці люди, які кажуть, не їдьте, не знаючи мови, бо вас там нічого хорошого не чекає, мене вони бісять. То, що це якісь... А може це просто якісь цикуни, які просто побули десь не в англомовній країні, не знають іспанської, і вони були просто в шоці там і плакали від того, що не могли вирішити свої якісь запитання, того вони на власному досвіді говорять, що чого не треба робити, але всі ми люди різні, у всіх свій темперамент, у всіх свій спосіб вирішення проблем, тому я думаю, що це дуже необ'єктивно щось комусь радити в такій ситуації, або коментарі ще дуже класні пишуть. Я зараз в Польщі, в мене ніби все добре. Як ти думаєш, варто їхати в Канаду чи ні? Коротше, дуже-дуже круте запитання. Я раніше так задумувався, зараз я не задумуюсь, бо в мене вже нема іншого виходу, щоб не вирішувати якісь тут свої запитання в Канаді, але коли я був в Польщі, в мене була класна робота. Я на тій роботі фізично, можна сказати, не втомлювався. Робота така пов'язана сильно з спілкуванням з людьми, а мені це дуже подобається, спілкуватися з людьми. Правда, коли ти це робиш, наприклад, 10 годин підряд, там якісь коучинги, це типу там
спілкування, коротше, з працівником або пояснення якоїсь інформації, то це забирає теж якусь свою енергію, і відговоривши 10 годин, то теж почуваєш себе дуже сильно втомленим, але тим не менше мені ця робота подобалась, це був у мене класний колектив. Після роботи я спокійно собі міг поїхати на риболовлю. Автомобіль, робота, сім'я, житло, в мене, ну, було все, можна сказати, для комфортного життя. Не дуже багато іммігрантів виходять на такий рівень, щоб працювати не фізично, отримувати нормальну зарплату, мати своє якесь житло, мати час поїхати на риболовлю і бути зі своїми рідними. Будучи в іншій країні, це дуже важко досягти, мені здається, такого якогось рівня. Але тим не менше, мені захотілося побачити країну на іншому континенті, побачити, як живуть тут люди, спробувати себе в іншій країні, в іншому місті, де в тебе нікого немає, де ти не знаєш мови, законів і всього іншого. А переїхавши в таку країну, в тебе так само нема ні освіти, ні водійського посвідчення, коротше, нічого. Ти просто робиш все з нуля, просто починаєш з якогось чистого листа паперу. І це своя романтика. Ну, це, звичайно, страшно, і не кожен може на це наважитись, бо тобі потрібно просто все з нуля. От коли ти живеш в будь-якій країні, там 18 років ти отримав, в 16 отримав паспорт, наприклад, в 18 там чи в скільки отримав своє водійське посвідчення, там в 17 диплом про школу, в 21 там вищу освіту, наприклад. А тут і там в 25 можеш там чи в 30 більш-менш комфортно собі жити. Це якщо ти живеш в розвинутій країні, бо в Україні можна і 50 років прожити, і нічого не мати, а просто працювати на дядька, заробляти копійки на виживання. Це я про звичайних людей говорю, які не дуже розумні і не підприємницькі, а просто звичайні люди, які працюють на звичайних роботах. Наприклад, таких як я. І такі люди, як я. А тут, коли ти приїжджаєш, то тобі потрібно все, чого ти добивався там, чи досягав поступово, там, поки ти ріс там, 20 чи 25 років в якійсь країні, це все потрібно тобі добитися за рік, за три, за півроку, більшу половину з цього, що я сказав. Тобі потрібно це тут і зараз, тобі потрібно якийсь транспорт, тобі потрібно посвідчення, тобі потрібно знати мову, тобі потрібні банківські рахунки, тобі потрібні якісь знайомі, тобі потрібно знайти житло, тобі потрібно заплатити якісь там податки, навіть якщо ти не жив в цій країні і не заробляв, тобі потрібно розрахувати цю податкову накладну. Потрібно вирішувати стільки запитань, що це в голові не вкладається, того, що все, що ти робив 20 років, там тобі потрібно тут зробити за рік, за два, за три, якомога швидше, щоб вийти на якийсь трішки комфортніший рівень життя. І хоча в цьому є якась романтика, але я не впевнений, що в свої 31 рік я хотів би після Канади спробувати себе в якійсь іспаномовній країні. Хоча пожити в Італії чи в Іспанії я би хотів, природа, море, там всі справи. Але знов те саме, ці документи, це все, це життя не вистачить, щоб отримати досвід проживання в декількох країнах. Тому не знаю. США мені цікаво, бо це економічно розвинута країна, де зарплати вищі, а ціни менші. Це круто. По відношенню до Канади, це, мені здається, крутіша країна. Але теж, напевно, там є якісь свої мінуси, плюси, тому я не знаю, чи я хотів би дергатись десь далі, не освоївшись тут. А освоївшись, теж не дуже розумно знов кудись все спочатку з нуля починати. Я не знаю, друзі. Просто ділюся з вами своїми думками, їду з роботи. З роботою срака. Нема нічого конкретного з цим піаром. З грошима теж. Ну, завдяки тому, що є автомобіль, потратив на його обслуговування, на страховку, на все інше.
то з грошима теж трішки напряжно, але добре, що хоч вирішив питання з якимись податками, з правами, можливо, там ще з чимось, що вже не пам'ятаю навіть. Зараз завдання – знайти роботу, яка дасть мені можливість податись на піар. Поки що таке в мене завдання. Ціль цього відео, блін, я навіть вам не можу сказати, просто ділюся з вами своїми емоціями, якимись враженнями. Знаходжуся тут вже в Канаді 3 місяці. За 3 місяці здав на права, знайшов роботу, спів попрацювати на доставці, пожив. Зараз живу на 5-му житлі, спочатку свого друга, потім з товаришами в Калгарі на Airbnb, потім 2 квартири Airbnb в Ванкувері і зараз 3-тє постійне житло. Тобто спів за 3 місяці 5 раз змінити житло. До речі, одному хлопцеві я навіть допоміг знайти роботу. Він мені написав, це мій глядач. Написав мені: Андрій, привіт, шукаю роботу. Ти говорив щось про арматуру. Я бачив відео, і в мене є 5-річний, мені здається, стаж в Миколи роботи на арматурі. Я спитався у свого шолдерчак. Я спитався у свого друга. Там потрібно було людину. Микола почекав декілька неділю, мені здається, або 2. Приїхав спочатку у Ванкувер. Я йому сказав, що є робота, Микола, приїжджай. І Микола вже працює з моїм товаришем Андрієм. Тобто, окрім цього, що мені допомагають хороші люди тут в Канаді якоюсь інформацією чи чимось іншим, то я намагаюсь теж по можливості допомогти іншим людям. І мені здається, що робота – це дуже-дуже важливий нюанс. Тому що зазвичай, блін, криша так, цей дах так мій гудить, перекрикує мене. Тому зазвичай більшість людей, і я в тому числі, коли ти кудись їдеш в нове місто там, чи країну, то орієнтуєшся перше на роботу. Якщо в тебе буде робота, то в принципі в тебе будуть гроші на життя і на все інше. Тому знайшовши роботу для Миколи, я рахую, що це добра допомога, і я по можливості буду людям допомагати, кому потрібна допомога, як мінімум, з роботою. Можливо, в мене буде змога вам допомогти, влаштувати вас на одну будову чи на іншу. Поки що в мене тільки є такі якісь, як сказати, вакансії. Я за це не отримую ніяких жодних бонусів, я просто виглядаю в якості якогось посередника, і то, ну, безкоштовного. Така прокладка, знаєте, між роботодавцем і вами. Я така прокладка, яка має на Ютубі глядачів, які теж, можливо, потребують якоїсь допомоги. Я можу їм таку допомогу надати. Тому поки що один Микола тільки хотів, ще був один хлопець, який теж прийшов туди на будову. Я його домовився, він прийшов на орієнтейшн. Але він відмовився, сказав, що знайшов інший варіант. Але тим не менше в нього була така можливість там залишитись. Тобто можна рахувати навіть, що двох забезпечив роботою, тільки хтось відмовився, а хтось погодився. Тому ось так. Почекайте, друзі, вдіну окуляри. Взагалі, напевно, було б добре якось камеру собі на вікні замонтувати і могти спілкуватися з вами і не тримати її в руці, чого я не роблю, бо за рулем це заборонено. У мене камера держиться на... Ну, тут спеціально в мене є кріплення до цього, до цієї пічки, щоб ви розуміли. І цей. Забувся. Друзі, ну скільки я спілкуюсь з вами вже приблизно 25 хвилин. Я не знаю. Я не знаю навіть, якщо чесно, як назвати це відео. Поговорив з вами про роботу, про піар, про те, що допоміг знайти роботу, про страховку, про еміграцію, про мову.
ще я хочу що вам сказати. Дивіться, я думаю, можливо кинути нафіг цю перспективу роботи на сайдінгу і перспективу заробляння великих грошей, бо будова, я завжди чув, що це гроші, а бути майстром на будові – це ніби як прибуткова штука. Я навіть не звертаю уваги на те, що потрібно покласти там дуже багато здоров'я на те, щоб чогось досягнути, бо людей, яких я зустрічав, які працюють руками і мають джипи, квартири і все інше, то вони дуже-дуже багато здоров'я залишили на цій роботі. І я цього не боюсь, я навіть цей фактор не відкидаю. Я думаю тільки про те, що всі будови, більшості з них, от поки що сайдинг компанії, я поки що не зустрічаю, де я можу працювати офіційно на цьому пейролі. Я хочу отримати цей піар, подав дуже багато своїх резюме на такі вакансії, де ти офіційно працюєш, мені поки що не відписують. Тому я розглядаю навіть роботу типу лейбора, типу звичайного працівника, там, де працює зараз мій друг Руслан. Цю роботу теж я, до речі, йому знайшов завдяки своєму глядачу. Хороша людина. І... Так, цей... Пропускає мене цей водій? Чи що це таке? І цей... І я навіть розглядаю цю роботу, бо там є перспектива. Але я дізнався, що звичайний працівник потрібна якась кваліфікація. Тобто я вже не розглядаю. Але якби вона проходила, я навіть дивлюсь на цей варіант за 3 тисячі доларів чистих в місяць, бо... Для сім'ї це дуже мало утримувати дитинку і жінку на ці гроші, 3 тисячі доларів, при тому, що житло тут коштує, ну, мінімум півтори, напевно. Але я думаю, що все рівно це можливо. Я хотів би на своєму досвіді вам показати, як це робиться. Якщо прийдеться, я вам покажу на своєму досвіді. Якщо ні, можливо, я знайду якусь кращу роботу. Але це буде видно пізніше. Но мені здається, що на зарплаті звичайного працівника можна навіть в найдорожчому місті Канади навіть не виживати, а просто жити. Знімати квартиру, мати гроші на їжу, мати можливість купити там якісь, не знаю, поповнення на телефон і щось там елементарне, на якийсь одяг, можливо, і ще й на якусь поїздку по Британській Колумбії. Я думаю, що за ці гроші можна жити, і я хотів би навіть спробувати, і спробую, якщо мені прийдеться це зробити. Дивіться, зняв скріплення цю камеру. І от показую вам отакий міст, гарний, дуже гарний міст оцей, прикольний. Тут взагалі десь 3 чи 4 таких класних моста через місто Фрейзер. Ці мости сполучують Ванкувер, С'юри, там, які там ще міста, Річмонд, коротше. З'явився швидший маршрут. Не приймемо. І ось, дивіться, міст гарний і позаду мосту. Мені здається, це так, ось прямо це Нью-Вестмінстер, ось там зліво це Бьорнабі, хмарочоси, Метротаун, а позаду цих хмарочосів і міста гори. Дуже гарно виглядає це все. Мені дуже подобається тут природа. Тому, друзі, напевно, закінчу з вами ділитися своїми враженнями, своїм досвідом та думками. Вийшло відео майже як стрім. Розповідаю вам самі актуальні моменти, які в мене зараз трапляються. Хотів би отримати свої права і дізнатися, скільки буде коштувати страховка, якщо я планую працювати на доставці. Тільки, напевно, страхова компанія розглядає робота на доставці як на повну зайнятість. І не зовсім розумно було би платити, наприклад, набагато дорожчу страховку, працюючи декілька годин в тиждень на цьому, на доставці. Це було б дуже невигідно. Тому, не знаю, хочу якось делікатно запитатись про цей нюанс. Можливо, сьогодні мені вдасться це зробити. Буду закінчувати це відео. Дякую, друзі, що подивились до кінця. Якщо в когось, можливо, є якась інформація на рахунок роботи на payroll, можливо, потрібно десь працівники, то, будь ласка, напишіть мені. Я дуже з радістю розгляну якусь вакансію, бо мені працювати, звичайно, хотілося б там, де хочеться працювати.
але я не можу просто втратити можливість отримання піару, тому хотів би працювати поки що на перспективу отримання піару, а далі вже вибирати те, до чого ближче мені душа. Трішки вам покажу розхід свого автомобіля, трішки розповім про автомобіль. Під'їдає він масло, і це помітно. Я спеціально обнулив кількість кілометрів на лічнику, щоб там проїхати хоча б 500 кілометрів, подивитись на рівень масла на щупі, наскільки він впав. То, що вона під'їдає, це факт, але суть в тому, що їде вона плавно, рівненько, коробка не пинається, так пропустимо водія, бо ми в Британській Колумбії, ми дуже вічливі. І дивіться, ось тут витрата палива в мене показує, сьогодні я проїхав 64 кілометри, в середньому 45 кілометрів на годину, так показує. І витрата палива 7 літрів, 300 грамів на 100 кілометрів. Тобто, це, мені здається, для 2-літрового двигуна в змішаному типі, типу місто, траса, для 2-літрового двигуна на автоматі це не так вже й багато, при тому, що бензин коштує в Британській Колумбії не побляха $7, як в Польщі. Ти отримуєш зарплату 4 тисячі і в тебе бензин 7 злотих за літру. А тут бензин $1.84 і зарплату ти отримуєш 3 тисячі. Тобто їздити тут на автомобілі значно дешевше, мені здається, на паливо ти видаєш. Тому витрата 7 літрів на 100 кілометрів, це не так вже страшно. Якщо я сьогодні проїхав 60, наприклад, 6 кілометрів, це 1/3 від сотні, ой, 2/3 від сотні, це, грубо кажучи, 5 літрів я викатав. 5 літрів на $1.84, це виходить там скільки? 5-8, це $8-9 за день. Виходить, що я викатав. Відносно, це не дуже велика сума. Якщо буду переїжджати в якусь іншу провінцію для отримання швидшого отримання піару і буду продавати автомобіль, знайте, що є такий автомобільчик, в якого ходова не зроблена, в якого мотор їсть масло, але тим не менше це недорогий автомобіль, Мерседес. Люди говорять, що він дуже дорогий в обслуговуванні, але я не розумію, яка взагалі різниця замінити масло на Хонді чи замінити масло на Мерседесі, якщо масло коштує стільки саме на той автомобіль, і робота коштує стільки саме. Яка взагалі різниця по обслуговуванні? Запчастини на будь-який автомобіль, якщо це, ну, типа, не Таврія, то на будь-який автомобіль запчастини коштують дорого, де б то не було, якщо купувати якісь оригінальні запчастини. Тому я не знаю, це не дуже об'єктивно, я думаю, говорити, що автомобіль дорогий в обслуговуванні, бо це просто стереотип, коли пів України їздять на ладах, на жигулях, а пів України їздять на мерседесах. Тоді так, обслуговувати мерседес, ну, дорожче буде, ніж жигулі чи таврію. А коли ти живеш в країні, там, чи то Польща, чи то Канада, то мені як Ford Ka було обслуговувати свою капітошку, яка коштувала 800 злотих, мені потрібно було замінити речаги, я не знаю, як речаги називаються в Україні, вагач польською, речаг російською, не знаю, як сказати українською. Мені потрібно замінити, я потратив 400 злотих, так само і на Мазду це коштувало 400 злотих. Тому я думаю, оце, що говорять Мерседес дорогий в обслуговуванні, це дурний стереотип просто з бідних країн, де хтось їздить на якихось коритах, а хтось їздить на крутих машинах. Тому я думаю, це так. Якщо мені потрібно буде десь переїжджати і мені захочеться продавати автомобіль, то ви свідок. Розхід 7,3 літри в змішаному варіанті. Я ще чисто по трасі ним не їздив. Мені здається, можна з 7 літрів виїхати при їзді 100-110 кілометрів. А тут і ліміт 100 кілометрів по автобанах. Десь, можливо, є 110, я не впевнений. І можливо, вам продам по такій ціні, який купував. Тому, щоб ви були в курсі,
І ще хотів чимось з вами поділитися. На рахунок реклами. Нещодавно я відео на каналі про рекламу виставив, що мені написали. Тому рекламувати оцю реферальну, в реферальну програму від цих сервісів, проїзд UA, інфобус і так далі. Я не знаю, мені чомусь не хочеться, бо я просто не трачу навіть багато енергії, при тому, що вам просто розповім. Добре, ще в цьому відео я вам розповім. Наступному, не знаю, якщо не забуду, може, можливо, продовжу. Мені просто цікаво, коли я зароблю, за скільки рекламних таких інтеграцій я зароблю $1. Мені просто дуже цікаво за те, що цей варіант. Це я третій раз рекламую ці... Коротше, є сервіси проїзд.ua, інфобуст, місто тревел, хотлайн фінанс. На хотлайн фінансі зараз, до речі, дуже-дуже вигідна пропозиція. Ви отримаєте 12% скидки, якщо замовите страховку від 5, від якогось 3 до 7 там березня. Коротше, це такий промокод буде від Palmer Life. Але це неадекватно, тому що відео виходять не кожного дня. Людина може подивитися його не в той день, а мати такий маленький проміжок там 4 дня за то, на то, щоб замовити цю страховку, це якось мало. Коротше, мені цей промокод взагалі не подобається. Мені взагалі ця реферальна програма якось не дуже подобається, але якщо ви хочете купити проїзд на інфобусі або на проїзд UA сайті, білет на квиток на автобус, потяг чи літак, то посилання я залишу в описі під відео. Якщо ви хочете купити якусь подорож по Україні або десь, наприклад, по Європі, я залишу теж посилання на сайт Місто Тревел. Такий сервіс є. І якщо ви хочете купити, наприклад, собі страхівку на житло, або на життя, або навіть на автомобіль, чи зелену карту, то, ого, мене тупо веде якоюсь фігньою. Дивіться, от навігатор зараз мене веде просто вулицею за якимись, коротше, внутрішня вулиця. Не там, де їздять всі автомобілі зазвичай, а мене цим маршрутом вело останній раз, коли я їхав велосипедом, навігатор мене вів. І тут веде такою вулицею, де я їду просто біля гаражів, смітників і так далі. Дуже дивно. Оцей навігатор, він, до речі, дуже якось дивно працює, мені не подобається. Люди, тому, хто хоче, я просто рекламу роблю від Бога. Ні, мені просто не подобаються ці умови, тому і реклама якась така, що я навіть не хочу це робити. Мені просто цікаво, чи я зароблю $1 за 10 рекламних інтеграцій, чи ні. Хоча потрачу на це часу набагато більше. Тому посилання я залишу у описі під відео на рахунок реклами тієї IT-компанії. Ми поспілкувались з цією людиною, вона сказала: добре, я поговорю зі своїми людьми на своїй компанії і до вас відпишу, але так і вона не відписує. Можливо, я загнав просто високу ціну, так як мені ця людина не відписує і у нас нема з неї співпраці, я вам признаюсь. Я сказав, що я хотів би за рекламну інтеграцію $50. Зараз в когось відпаде також щелепа і скажуть: ти що, вообще припух? Ти що, п'яний, Андрій? Які $50? Блін, якийсь мене чувак ззаді підганяє, а мені то потрібно повернути наліво, і я сюди наліво не можу вже повернути. Коротше, в когось відпаде щелепа і скаже: ти що, п'яний, яких $50 за рекламну інтеграцію і так далі. Але дивіться, друзі, я хочу зробити її від душі. Я думав зробити якийсь там сюжет, можливо, якийсь веселий такий ентертеймент, зробити щось цікаве для того, щоб прорекламувати цю фірму. Бо мені не хотілося просто два речення сказати і отримати за це якусь суму. Це якось трошки несправедливо. У мене було таке бажання зробити якусь рекламну інтеграцію цікаво, щоб вона виглядала так якось природньо на моєму каналі. А я гумор люблю, навіть якщо він плоский і дурний. Тому
людина, можливо, почула ціну і злякалась, але, по-перше, $50 мені здалось, що це невеликі гроші для для мене, це невеликі гроші, бо проживання моє тут в Канаді і витрата часу на монтаж, на зйомку і на все інше, це витрата теж моєї енергії і ресурсів, і за цей час я би міг просто заробити якісь кошти, піти, наприклад, на доставку попрацювати, тому за безкоштовно мені рекламу не хочеться взагалі робити. А коротше, поки оце відволікаюсь, відволікатись на дорогу під час того, коли я їду, то це не найгірше, правда? Добре, що я відволікаюсь на відео, а не на дорогу. Тому забуваю, що я вам хотів сказати. Коротше, людина про ту рекламу, яку я вам розповідав про IT-компанію, в мене нічого не вийшло, мені не відписують, я захотів $50. В мене нічого з цим не вийшло, але я теж не хочу просто за якісь копійки тратити на це свій час, який я міг би потратити на те, щоб відпочити, змонтувати відео для себе, або попрацювати на доставці і заробити якусь більшу суму. Тому я не планую щось рекламувати, просто за спасибі. Тому з рекламою не вийшло нічого в мене на каналі, реферальна програма не працює. Люди, до речі, по Uber, по реферальній програмі є, реєструються, їх близько 20 чоловік, але ніхто з 20 чоловік не виконав 100 замовлень. Зараз один хлопець, по-моєму, зробив тільки 70 чи 80 замовлень. І я, можливо, отримую якийсь за це бонус, якщо він вспіє зробити якихось там, скільки там потрібно, 100 замовлень. А взагалі 19 людей просто позареєстровувались, хтось зробив 5 замовлень, хтось 10. Хтось взагалі ні одного. Тому реферальна програма на Uber, вона теж не приносить ніякий дохід, але тим не менше, якби я працював на Uber і в кожному відео говорив про реферальну програму, її би знало більше людей. І я би показав, як на Uber можна заробити кошти, то це могло би принести якийсь додатковий такий пасивний дохід за цю рефералку. Оця рефералка проїзд UA, я просто чисто для досвіду хочу це зробити, бо я взагалі сумніваюся, що на таку маленьку аудиторію це може щось, якийсь дохід приносити. А ось за ту рекламу, де я захотів $50, людина відмовилась, напевно. Це для мене, проживаючи в Україні, це нереальні гроші, це дуже багато. Проживаючи в Польщі, це нормальні гроші, бо це можна один день своєї роботи. Тобто за 2 години зробив ту рекламу, наприклад, відео, там зняв, змонтував, а за день робочий заробив. Це класно. Реферальна програма на Uber мені подобається, як працює. Але якщо це для мене невеликі кошти, то я взагалі не думаю, а що це для фірми тоді? Це ж для фірми взагалі нічого. Якщо вони беруть за навчання з одної людини, я не знаю, я цього не знаю, ми про такі суми не говорили, але я думаю, що це може бути і 200, і 300, і $500. Що таке прорекламувати свою фірму там на $50? Для мене, мені це не зрозуміло, але все дуже індивідуально, в кожного свої якісь заморочки. Але точно, що я не хочу працювати собі в ущерб, як сказати, ущерб, божечко. Мені потрібно, напевно, йти десь навчатися. Собі в збитки я не хотів би працювати, бо якщо за рекламу попросити $10, а потратити на це 3 години і бляха, за цих 3 години я міг би заробити більше, то це зовсім нерозумно робити якусь таку рекламу. Тому поділився вам з вами, як виглядає реклама на каналі. Тоді був такий заряжений, такий довольний, вау, клас, люди пишуть, вже 2, в мене 5 тисяч на каналі, а мені 2 звернулись про рекламу. А тут вже 6 тисяч, а реклами нема. Та нічого страшного. Взагалі, щоб ви розуміли, YouTube-канал не потрібно відкривати з ціллю заробітку на ньому. Тому що можна 10 разів просто перегоріти в зйомках відео, в монтажу до того моменту, поки ти взагалі почнеш щось заробляти. Наводити свій приклад я не буду, що я там, поки підключив монетизацію, в мене пішло на це 2,5 роки, тому що в мене
не зовсім правильний був підхід. Мені хотілося просто знімати те, що оточує мене, те, що мене цікавить, моє якесь життя, Uber, ой, Glovo, там поїздка, якась сноуборд, неважливо, автомобіль. Коротше, я знімав все. Але YouTube, він не знає, кому можна порекомендувати це відео. Тому канали з такими відео взагалі не ростуть, і там тих 1000 підписників нереально набрати, і тих переглядів. Тільки тоді, коли в мене Glovo тема стала така більш-менш популярна на каналі, YouTube почав трішки крутити це відео, і в мене трішки підписались людей більше, і я цю монетизацію, партнерську програму отримав. З цієї монетизації заробітки на початку були, ну, зовсім незначні. Я вам десь відео, якщо не забуду, прикріплю ось тут на екрані, про там перші доходи якісь під час партнерської програми. Тому просто вам скажу, з ціллю заробітку відкривати канал — це не дуже правильно, бо можна набагато швидше здатись, якщо YouTube вас не помітить, якщо у вас теми конкретної не буде. Якщо у вас є якась тема, хоча би щось, в'язання, риболовля, я не знаю, якийсь там та будь-що, тільки щоб хоча б була тематика, тоді канал відкривати можна, тому що YouTube буде розуміти, якій аудиторії можна запропонувати цей канал. Те, що у вас є якась харизматичність і все інше, це тільки плюси. Але дуже головне, мені здається, тематика. В мене на каналі тематики немає, поки не поїхав в Канаду, взагалі тематики, можна сказати, не було. Тільки відоси про Glovo YouTube рекомендував, відео про рибалку він взагалі не хотів нікому показувати. Зараз тематика багато пов'язаного з Канадою, а Канада на даний момент на YouTube в якомусь кругу людей популярна, тому YouTube ці відео теж показує. Коли тема Канада буде не популярна, то і ці перегляди взагалі можуть впасти. Тому я на заробіток від Ютубу, можна сказати, не розраховую, а просто розраховую на самого себе. А Ютуб — це таке, можливо, можна сказати, моє хобі, мій щоденник. Якби це в майбутньому переросло в мою професію, в мене був би якийсь проект цікавий, я би мав конкретну тематику якусь і робив би якесь шоу, це було б круто. До цього, можливо, треба йти. Але потрібно... Це супер якусь креативну, класну ідею, і потрібно вкластись матеріально, і по часу, і на даний момент в мене немає такої можливості. Тому просто знімаю свої відоси як щоденник. Якщо в майбутньому так станеться, що YouTube буде моїм основним заробітком, то це було б дуже круто. Я би працював сам на себе, скільки потрудився, стільки й заробив. На даний момент мені YouTube допомагає, як мінімум, як мінімум знайомством з людьми. Я познайомився з багатьма людьми, які подивились моє відео. Ці люди як з Канади, так і як з Ванкувера, так і взагалі з Канади, а можливо і не тільки, а можливо і з інших країн. Дуже корисні контакти, хтось щось підказує. Є одна людина, яка дуже багато мені інформації корисно. Це такий інформаційний воїн, мені здається. Просто постійно щось підкидає, я по вказівках цієї людини вирішую свої запитання. І ось що мені дає YouTube. Дає знайомства з людьми, які допомагають мені вирішувати багато тут питань, не тільки для мене, а навіть для моїх друзів, для яких знайшлось робота, житло. Гроші повернулися відправились за медогляд, розрахувались податки. Це все дуже важливо, і самому це все знайти — це дуже важко. А коли тобі ось так на подносіку принесли, мені здається, це приємно. Тому дуже-дуже мені, дуже вам велике дякую за допомогу, за корисну якусь інформацію. І ось на даний момент, що дає мені YouTube. Окремо я відкрив канал Клює.ua, який мені просто для душі приємний, бо я рибалкою планую займатися все життя. Як буде з цим каналом Palmer Life, чи буде в мене можливість знімати і бажання все своє життя, якщо я просто залізу в якусь рутину і в мене нічого цікавого не буде. Я не буду вирішувати різних кучу питань оцих імміграційних, не буду, наприклад, їздити на сноуборд і там ще кудись, і просто в мене буде така буденність, то я, неможливо, і не буду мати що зняти і з вами поділитись, бо буде все одноманітно. А риболовля — це таке заняття, яке мені
мені дуже приємне для душі, я хочу цим займатися все життя, того канал про риболовлю, я думаю, він буде для мене цікавим, актуальним, я буду періодично виставляти туди відео, і цей канал, можливо, буде жити. А що буде з цим, я вам не скажу, але на даний момент він мені дає приємні знайомства, спілкування з іншими людьми, і для мене це дуже багато, і це дуже багато чого коштує. Тому якось отак, друзі. І що? Поділився я з вами чим? З автомобілем, з рекламою, з Ютубом, ще багато з чим іншим. Дякую, що дивились до кінця. Якщо хочете підтримати канал, то поставте, будь ласка, вподобайку. Можливо, напишіть якийсь коментар. І до зустрічі, друзі, у наступних відео.